15 років отримав священник Московського патріархату. Він зливав ворогу інформацію про оборону Сумщини. Клірик фіксував геолокації наших військових, випитував подробиці, дані у місцевих та передавав це росіянам. Служба безпеки України затримала агента в Рясі у березні цього року. При обшуках за адресою проживання проросійського священника та у храмі УПЦ МП виявлено мобільні телефони, якими він спілкувався з агресором, а також про кремлівську літературу.